цю ситуацію? Ми знаємо, що він вчора був присутній, так? Ну, на обшук нікого не пустили, адвокатів не допустили. Я уповноважена особа Южинської міської ради, Півторак Ігор Іванович. Хочу зазначити наступне. Сама справа була порушена, кримінальне провадження, ще на початку липня 2015 року. Протягом 3 місяців слідчий фактично нічим не займався. Тобто, очевидно, що чекали дати виборів. Тільки почали звертатися всередині жовтня. Терміново було написано листа щодо надання копії документів, завіреної рішення Южинської міської ради, яким затверджено положення про пайову участь. Це рішення від 14 грудня 2012 року. Хочу зазначити, що дане рішення має статус публічного, воно розміщено на сайті, тобто що хотіли отримати слідчі, ну, наразі невідомо. Крім того, є, от, прошу детально розглянути копію цього. Цієї заяви звернення слідчого про надання копії рішення. Одразу же 8 жовтня дане рішення було надано. Ніхто ніяких ні договорів, ні угод, ні фінансових документів, ніхто нічого не просив. Хоча в ухвалі суду зазначено, що просили, але ніхто не дав. Наступний документ, у нас самий основний, це акт Одеської обласної державної фінансової інспекції, яким нібито зафіксовано факт порушення, а саме несплата 6 мільйонів 469 тисяч на рахунок бюджету. Однак оригінал цього акту і платіжного доручення і слідчі, і прокурор відмовились забрати в ході обшуку, оскільки даний акт повністю спростовує ті підстави, на яких фактично кримінальне провадження було відкрито. А саме в тому акті на сторінці 33 чітко зазначено, що 17 березня 2014 року було укладено договір про пайову участь із товариством з обмеженою відповідальністю «Дельта Вільмар», а 18 березня 2014 року ці грошові кошти було сплачено до державного бюджету. І це засвідчено актом від 27 травня 2015 року. Крім того, самим основним документом, на підставі якого проводились слідчі дії, є ухвала слідчого судді Суворовського району міста Одеси. Хоча Суворовський район міста Одеси, він не покриває територію міста Южного, невідомо в зв'язку з чим, на якій підставі слідчі і прокурори зверталися до цього суду, очевидно, для того, щоб можна було отримати якусь-небудь санкцію. Це вже інша справа. Але прошу уважно розглянути сторінку 3 даної ухвали. Ми говоримо про підприємство «Дельта Вільмар Стіт». Не та назва була вчора. Абсолютно не та назва. Хоча на початку ухвали зазначена ніби правильна назва. От скільки не питались пояснити і прокурору, співробітники, і слідчому, що із таким підприємством договорів не було. Відповідно, грошей ніяких зайти не могло. Але все одно обшук був проведений і забрали все, що хотіли. Людей позабрали паспорт, трудові книжки, яке вони відношення мають до підприємства «Дельта Вільмар», мені не зрозуміло. У своєму клопотанні на першій сторінці, прошу значити, на першій сторінці зазначено. Перша сторінка «Дельта Вільмар СНД» зазначено, що міським головою порушено статтю 40 Закону України про регулювання містобудівної діяльності та статтю 144 Конституції України. От, я їх спеціально розпочатав для того, щоб зрозуміти, що саме було порушено Одеською міською радою, Южинською міською радою, вибачте, та Южинським міським головою. От буквально. Стаття 144 Конституції України. Органи місцевого самоврядування в межах повноважень, визначених законом, приймають рішення, які є обов'язковими до виконання на півдніх територіях. Що порушено? Де порушено? Коли порушено? Ким порушено? Рішення органів місцевого самоврядування з мотивів їхньої відповідності Конституції та законом України зупиняються. Рішень ніяких не було. Як вони могли порушити
що і тим більше дельта Вілмар, до чого тут, не зрозуміло. Далі, статтю 40 було порушено. От дивіться, стаття 40 у нас півтори сторінки займає. Раз, два, три. Що було порушено? Порядок залучення розрахунку розміру використання коштів. Порушено? Ні. Може, Одеська міська рада порушила права замовника, який повинен сам додавати договір на пайову участь. Це не повноваження Южинської міської ради. Крім того, даним законом чітко регламентовано порядок прийняття в експлуатацію. Хто приймає в експлуатацію? Справа в тому, що Южинська міська рада не є тим органом, яка приймає в експлуатацію нерухомість. Згідно закону про регулювання містобудівної діяльності, таким органом є тільки інспекція державного архітектурного будівельного контролю. Більш того, статтею 39 даного закону чітко регламентовано порядок і зазначено, що органи місцевого самоврядування не мають права вимагати будь-яких документів від забудовника. Тобто для того, щоб укласти договір про пайову участь, звертатись повинна не Южинська міська рада, а звертатись повинен був забудовник, то Дельта Вілмар, що він і зробив. Коли це було зроблено, договір був укладений, грошові кошти були перераховані. А те, що відбувалися ці перевірки після 10-ї години, було зачитано рішення суду. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? Це незаконно, оскільки Кримінально-процесуальний кодекс чітко регламентує порядок проведення перевірок і зазначено, що обшук повинен проводитися до 22-ї години включно. От. Крім того, слідчий прокурор не захотіли показати той факт, що у 2014 році вже перевірка така була проведена. Вона була проведена управлінням Державної служби боротьби з економічною злочинністю. Будь ласка, є запит. Дельта Вілмар. Документи, що відображають сплату грошових коштів. Є відповідь. Де ці документи вже були представлені? Подождите, подержите немножко. Тобто ніхто нічого не приховує, тут і приховувати немає чого. Більше питання викликає той факт, навіщо проводити перевірку, кримінальне провадження, провадити обшук в тому разі, коли всі документи надавалися. Ну, це вже така більш політична справа, тим більше за два дні до виборів, коли вже не можна нічого ні коментувати, ні робити ніяких заяв, ні говорити про свої рейтинги, ні що таке інше. Ну, це вже на совісті, так би мовити, опонентів. Добре, ну як це може завершитися все ж таки, як ви так? Я вважаю, собі. Що дане кримінальне провадження будуть змушені закрити самі правоохоронні органи в зв'язку з тим, що тут не те, що складу злочину немає, тут немає факту, немає самої події. Стверджується, що гроші не надійшли на рахунок бюджету. Ніхто ж нікого не допитував. Не допитували ні співробітників, тим більше у нас фінансова установа, яка регулює надходження коштів, є управління державного казначейства. Ніхто ж не взяв ніяких відомостей, надходили кошти, не надходили кошти. Тим більше сама провірка, яка була проведена ще у травні 2014 року, вона чітко засвідчила, що договір був і кошти надійшли. Немає порушень в даному випадку. Дівчарак Ігор Іванович, я представляю інтереси Южинської міської ради. Дякуємо вам.